Anușa și Edward ceva. Nu avem ce bun. Pokolera ty máš chodit za to nauke tance. V okupal sa mě obyš. Já Lucia, mluvím, že musím jít na kurz tance. Я мені тут живу. Роба, так, ладні, роб, і анёлка, і в'язня. А зараз що то є? Яка то є фігура? Яка то є фігура, де вони танцюють? I don't know. Зорба. Зорба, а то була зорба, окей. Модифікована зорба.